Сьогодні близько 9:30 жінка 77-го року народження на автомобілі Fiat Doblo не впорався з керуванням та почала різкий рух вперед та здійснила наїзд на автомобіль, який їхав по попутному напрямку. Після цього жінка виїхала на тротуар, зіскочивши з нього, врізалася ще один автомобіль, який через удар відскочив в четвертий автомобіль. Тобто взагалі в ДТП взяли участь аж 4 автомобілі. Наразі патрульні з'ясовують усі обставини по факту і будуть виносити на жінку постанову за ДТП без потерпілих.